Героїв минулих часів та сьогодення завмерли на портретах. Урочисто та водночас із сумом учасники акції вшанували хвилиною мовчання усіх, хто поліг за незалежність держави. Кожен з тих людей, яких ми можемо бачити і в оформленні сцени, і ті мільйони героїв, які, ясна річ, не можуть бути висвітлені в світлинах, вони боролися за єдине, за волю і свободу України. Борці за свободу та полеглі на Майдані. В пам'ять про усіх на сцені звучали патріотичні пісні. А на майданчику біля кінотеатру Шевченка працювала виставка дитячих робіт та світлини із Революції Гідності. Для допитливих читачів – кращі сучасні зразки історичних книг. Ми представляємо книжкову виставку «Майдан. Війна» і виставку з історичною літературою з фондів Центральної бібліотеки. У нас дуже великий фонд літератури самої історичної тематики, яка користується дуже попитом користувачів. Об'єднати героїв кількох поколінь та звеличити їх подвиг – таку мету називають організатори акції. Такий захід проводиться у місті вперше, та митці обіцяють зробити його традиційним. Серед нечисленних присутніх – і сучасні захисники. Зі своєї волі йшли захищати Україну. Я думаю, що це необхідно так поєднувати. Ти свого часу герої, а ми свого часу. Хоча День героїв – не державне свято, та у міській раді сподіваються, що його популярність з кожним роком проведення лише зростатиме. Тетяна Москальчук, Юрій Сова. Новини телеканал ТВ7+.